Доброго вечора. В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Вікторія Бондар. Далі коротко про такі теми. Субсидію у грошовій формі розпочали виплачувати від сьогодні у відділеннях Ощадбанку. Поліцейські з'ясовують, хто транслював відео порнографічного характеру на світлодіодному екрані в центрі Хмельницького. Пільгових пасажирів рахують у Хмельницькому. Жителі області непенсійного віку відсьогодні отримуватимуть субсидію у грошовій формі. За словами заступника начальника Хмельницького обласного управління Ощадбанку Людмили Войтенко, це стосується тих, кому призначили субсидії до 1 січня цього року. Отримати кошти вони зможуть раз на місяць на рахунок в Ощадбанку. Про те, як відбувається процес видачі коштів на руки, дізнавалась Вікторія Зелінська. Хмельничанка Лілля Шміголь прийшла оформити картку на субсидію. Жінка розповідає, була невелика черга. Оформлення зайняло 10 хвилин часу. Кожного там після 12-го числа будуть гроші кидатися на цю карточку. І нам буде зручно. Хочете, знімаєте, нам її пояснили, хочете, не знімаєте, хочете, можете накопичити, ця карточка може бути, якщо ми не знімаємо ці кошти, що з субсидією приходять, накопичується, і потім якийсь відсоток, ще краще для людей, бо хто не знімати буде, ми накопичили на карточку. Про те, що потрібно відкрити власний рахунок, на який надходитимуть кошти субсидії, довідалась із засобів масової інформації та соціальних мереж. Особисте повідомлення не отримувала. Ні, не надходить, повідомлення буде пізніше, мені пояснили, що буде 26 числа, прийде повідомлення, що прийшла, забрала просто карточку. Щоб скористатись монетизацією, необхідно сплатити повну суму за спожиті комунальні послуги на початку кожного місяця з урахуванням призначених субсидій. Про це розповідає начальник управління Департаменту соцзахисту населення Вадим Маруняк. За його словами, в області одержувачів субсидій 140 тисяч, з них 43 тисячі – люди непенсійного віку, інші – пенсіонери. Якщо вартість цієї послуги, певної послуги була менша в лютому місяці, ніж сума, яка буде на цю послугу перерахована субсидією, тому цей залишок він зазвичай лишиться у людини, яка зможе використати ці кошти на власні потреби. Готівкові кошти субсидіанти непенсійного віку отримуватимуть від сьогодні – пенсіонери разом з пенсією. Це стосується тих, кому призначили субсидію не пізніше 1 січня цього року. Виплати клієнтам, які не є субсидіантами, здійснюються з 12 числа. І так буде здійснюватись поспіль 3 місяці – березень, квітень, травень. В березні, власне, виплачується субсидія за лютий місяць. В квітні виплачуватиметься субсидія за березень, в травні виплачуватиметься субсидія за квітень місяць. До завершення опалювального сезону. Щоб не стояти в живих чергах, можна зробити це в електронний спосіб, додає Людмила Войтенко. Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля-Центр». Більше 19 населених пунктів області залишаються знеструмлені внаслідок сильного вітру. Такі дані станом на 18 годину наводить заступниця директора з управління якістю акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. За її словами, найбільше знеструмлених населених пунктів залишилось у Хмельницькому та Старокоснятинівському районах. За словами начальника управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС в області Сергія Поліщука, рятувальники понад 29 разів виїжджали ліквідовувати наслідки негоди. На фотографіях, які нам надали в обласному управлінні, ви зараз бачите, як рятувальники розчищали повалені дерева, що перекрили рух транспорту, демонтували аварійні конструкції дахів та балконів будівель. На цю годину інформації про загиблих чи травмованих під час негоди немає, каже Сергій Поліщук. Багатовікові дерева і дах будівлі палацу пошкоджено вчорашніми поривами вітру на території палацо-паркового ансамблю «Самчики», що у Старокостянтинівському районі. Про це повідомила його наукова співробітниця Олена Дуб. За її словами, працівники музею самі прибирали уламки дерев та обіцяють самостійно відремонтувати дах. Дерева в старій липовій алеї було декілька пошкоджених, їх дуже швидко зачистили. Липова алея 1715 року, дерева досить старі, вітер був досить потужний, тому маємо такі пошкодження. Звичайно, шкода, що втрачаються такі пам'ятки, такі перлини, скажімо так, такі старі дерева, але, на жаль, ми від цього не застраховані. Бляхівка пошкоджена, але ми думаємо, що все ж таки ми зможемо владнати це своїми силами.
Керівник управління культури, національності, релігії та туризму Хмельницької області Ірина Трунова повідомила, жодної іншої пам'ятки архітектури Хмельниччини за час буревію не пошкоджено. Обмеження волі строком до 5 років загрожує людині, яка розповсюджувала порнографічні матеріали на відеоборді, який знаходиться на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької. Це санкція статті, за якою у Хмельницькому відділі поліції відкрили кримінальне провадження. Розслідування щодо трансляції порнографічному відео на світлодіодному екрані триває. Більше розповість моя колега Анастасія Олексюк. Це екран, що розміщений на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької. Вчора на ньому транслювалось порно. Протягом дня ми намагалися з'ясувати, хто власник екрану, на якому транслювалось це відео. Та все, що вдалося дізнатись, що перший орендодавець продав його у 2014 році. Інший надавати персональні дані можливого власника екрану відмовився. Проте, стверджує, цей відеоборд орендує одна з місцевих рекламних агенцій. Ми поспілкувалися з її представником Тетяною. Ми відношення до нього не маємо, і я взагалі навіть не в курсі, не знаю. Я просто посередник. Ми давно вже не розміщували на відеобордах. Якось так сталося, знаєш, що нам не було клієнтів, немає замовлення. За фактом звернення відкрито кримінальне провадження, повідомляє прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Каже, про трансляцію до поліції повідомив житель Хмельницького вчора близько 18-ї години. Хто саме, поліція не розголошує. Наразі працівниками Хмельницького відділу поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 301, частина 2 Кримінального кодексу України. Це виготовлення, збут і розповсюдження порнографічних предметів. Користувач міг контролювати зображення екрану через будь-який пристрій, розповідає IT-розробник Максим. Це можна зробити через програму віддаленого доступу. І це може зробити будь-яка людина, яка знає ID і пароль. Максим додає, користувач, що отримав доступ, контролював процес трансляції. Змінювались кадри. Також було помітно, як відкривались інші папки і вкладки. І пересувалися вікна по робочому екрані. Автору трансляції загрожує обмеження волі строком до 5 років, повідомляє Людмила Берестовська. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини, Поділля, Центр. Рахувати пільгових пасажирів почали у Хмельницькому комунальному транспорті. Як розповів головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький, перерахунок проводять для визначення коефіцієнту співвідношення платних і пільгових пасажирів. Задля достовірності даних за процесом підрахунків протягом тижня спостерігатиме робоча група. Подробиці далі у сюжеті. Пільговиків підраховують, роздаючи їм спеціальні безкоштовні квитки. За наявності посвідчення на право безкоштовного проїзду кондуктор видає квиток з написом «пільговий». За наявності місячного проїзного квитка з написом «безкоштовний», розповідає головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький. Це проводиться для того, щоб встановити коефіцієнт, скільки пільгових пасажирів користується транспортом і скільки платних. Комунальне підприємство проводить підрахунок, сумує всі роздані та продані квитки та встановлює коефіцієнт співвідношення, тобто платних до безкоштовних. Провести підрахунок реальної кількості пільговиків вирішили через зниження платного пасажиропотоку, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту і зв'язку Сергій Шепорів. Додає, планують запровадити електронний квиток для пільговиків мінімум на 30 поїздок в місяць. Готове відповідне положення. Воно буде готуватися на затвердження виконавчого комітету, в подальшому на сесію. Положення про надання пільг на право проїзду в міському пасажирському транспорті, електротранспорті та автотранспорті. В подальшому воно вже буде втілено в життя, ставимо для себе вивчення реальної картини, кількість пасажирів, які мають право на пільги в громадському транспорті, кількість пасажирів, які користуються даними пільгами, кількість поїздок. Пенсіонерка Валентина Михайлівна щодня їздить до доньки, аби посидіти з онукою. Вважає, що через впровадження електронного квитка доведеться заощаджувати кількість поїздок. Я їду зараз 17-й, а буває, що пересідаю, а якщо буде ліміт, то вже не буду пересідати, буду чекати вже до те саме, то я їду на Заречанську і Заречанську і сюди. Але для нас кожна копійка на рахунку. І треба вважати. Ви подивіться, що їздять таке точно в громадському транспорті. Одні пенсіонери. Його ж треба
содержать тоже той транспорт. Нагадаємо, цьогоріч з міського бюджету на перевезення пільговиків в комунальному транспорті передбачено 90 мільйонів гривень. Минулого року сума витрат складала 74 мільйони. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр. Хмельничан продовжують реєструвати в базі єдиного державного автоматизованого реєстру. Це потрібно для того, щоб отримати пільговий електронний квиток на проїзд у хмельницькому комунальному транспорті. За словами начальника міського управління праці і соціального захисту населення Слов'яна Воронецького, станом на 12 березня зареєстровано 55 тисяч інвалідів війни, учасників бойових дій та дітей війни. Ми сьогодні запрошуємо, щоб до нас йшли інваліди, особи, які мають інвалідність, і є особи пенсійного віку. Маємо вже реєстрацію 12,5 тисяч. Поки остання людина не зареєструється, так сказав міський голова, ніяких рішень не буде прийматися. То в нас ніякого ажіотажу не має бути. Уряд встановив мінімум 30 поїздок на місяць. Кількість для хмельничан визначатимуть на місцевому рівні, каже Слов'ян Воронецький. Маємо час, 3-4 місяці, оце маємо для підготовки. Сьогодні я не можу сказати вам, скільки це буде поїздок. Є в нас виконавчий комітет, депутати міської ради і будуть розглядати. Тому це ще потрібно працювати, але прийняти таке рішення, щоб воно, звичайно, було правильним рішенням, щоб воно не обмежено наших пенсіонерів, інвалідів, всі категорії. 100 учасників, курсантів та військових Державної прикордонної служби України сьогодні змагаються на відомчому командному чемпіонаті України з рукопашного бою. Це 25 команд прикордонних загонів та академії. Сьогодні бійці проводять повноконтактні двобої. Більше про це в сюжеті Світлани Поробок. Поєдинки з рукопашу учасники проводять за правилами повного контакту у 7 вагових категоріях. Зараз ви бачите перший у цьому розділі змагань бій у вазі до 90 кілограмів. Перемагає Денис Кухар, який, каже, прикордонник має володіти бойовими мистецтвами, в тому числі рукопашем. Рукопашний бій використовується як в повсякденній діяльності, під час затримання там, в нарядах, так під час будь-якої іншої діяльності поза службовими обов'язками. На вулиці, десь, може, в якихось місцях відпочинку, де треба захистити перед якихось людей. А це поєдинок у вазі до 70 кілограмів. Перемагає боєць в червоному кімоно Василь Кордяк, який каже, його перший у цих змаганнях бій був жорстким. Суперник оказався тяжелим, невдобним. Це насамперед невдобне, бо є парні, які займаються, вони знають, як правильно бити, а приїжджають і не знають, як правильно бити, і з ними тяжко робити, щоб не пропустити дурний удар. Голова Держспорткомітету Держприкордонної служби України Микола Подоляк каже, не всі прикордонники можуть бути спортсменами високого рівня, але всі мають володіти бойовими мистецтвами. Це необхідна складова професійної підготовки. Дуже важливо бути фізично підготовленим і володіти, будемо говорити, прийомами рукопашного бою – це боротьба з контрабандистами. Серед 100 учасників цих змагань найвище спортивне звання – це майстер спорту України міжнародного класу. Таких на чемпіонаті є четверо. Двоє з Львівського прикордонного загону і двоє з Національної академії Державної прикордонної служби України. Один із майстрів спорту міжнародного класу – Євгеній Хотінь, чемпіон світу 2018 року. Спортсмен, каже, не пропускає і відомчих змагань. І після закінчення навчання планує продовжувати спортивну кар'єру. Без спорту дуже тяжко жити, якщо ти все життя займався спортом. Тренер з рукопашу академії Андрій Чудик каже, курсанти і військовослужбовці опановують рукопашний бій в обов'язковому порядку. Постійно проводяться тренінги не тільки з збірною командою. Збірної команди тренуються по плану, а з курсантами всіма іншими регулярно проводяться тренінги. Не менше одного разу на тиждень кожен курсант проходить такі ситуативні завдання, виконує різні задачі, які приближені до реальних умов штабної, в яких вони будуть в подальшому проходити службу. Головний суддя чемпіонату Гаррі Осідлевич повідомив, чемпіонат складається з 3 розділів. Зараз відбувається 2-й. Вони демонстрували захист від озброєного противника ножом, дубінкою, пістолетом та нанесення різноманітної техніки ударів. От. І по результатам першого виступу вже вибрали спортсменів, які зараз демонструють свою виносливість, нанесення жорстких ударів, кіткова техніка, боліві та задушливі прийоми. Змагання триватимуть і завтра, після чого суддівська колегія підбиватиме підсумки та визначить команду переможців. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділля Центр.
Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше інформації на нашому сайті, офіційній сторінці Facebook та на каналі YouTube. Якщо ви стали свідком події, чи вам є що нам розповісти, пишіть, надсилайте відео на нашу електронну скриню чи телефонуйте. Усі наші контакти на вашому екрані. Побачимось!